I don't speak Ukrainian, but tell her I want to take her home. Я хочу свою дівчинку додому поїхати. В Україну. Let's go home to Ukraine. I've got four little girls at home, granddaughters. And you know what? They love their grandpa. And I'm crazy about them. This way, Mr. President. Well, you're all brave, brave, brave. Ви всі дуже хоробрі люди. Okay. Ви всі дуже хоробрі люди. Іван Гіценко, дякуємо, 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 дякуємо за допомогу, дякуємо. Ми сподіваємося, що з вашою підтримкою ми зробимо так, що в нашій Україні буде мир, спосіб. Ми повернемось і додому, ми побачимо, як цвітуть наші вишні, як зацвітуть наші дерева на весні, вже цю весну, ми сподіваємось. Ми вам допоможемо. Ми вам допоможемо відновити свою країну. Кожне місто, кожне село. Ми вам віримо. Ми віримо в вас. We have full trust in you. Ми... You all have beautiful eyes. It's dangerous. Ви такі гарні, гарні. Look at these eyes. Подивіться в ці очі, які прекрасні очі. Turn on, let's get a picture. Давайте фотографуйте, одверніться. Одверніться разом фотографуйте.